Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює, аби подавати вам постійно найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз будемо говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих і на прифронтових територіях сходу України. З нами на зв'язку журналіст проекту «Донбас Реалії» Олександр Демченко. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Давайте спробуємо розібратися, як відчувають місцеві мешканці цю, ну її вже назвали там одною з ключових битв цієї війни, битву за Донбас. Там не припиняються обстріли в Бахмуті, значить постійні атаки на Авдіївку, кудись в той бік намагаються перекидати свіжомобілізованих окупанти. А от як ми маємо оцінювати 3 місяці, триває оця безперервна битва за Донбас. Що говорять люди? Ну, якщо доповнювати ваш перелік оцих от гарячих точок на Донецькому, саме Донецькому напрямку, так, то не треба забувати ще про Мар'їнку, де тривають важкі бої весь цей час, тривалий. Обстріли Мар'їнки не припиняються. Фактично, так, те, що розповідають нам і кореспонденти, і військові українські, які там знаходяться, Мар'їнка стерта з лиця землі, як і багато інших населених пунктів, куди пройшовся цей артилерійський вал російський. І що цікаво, з приводу Мар'їнки, яка знаходиться всього в парі кілометрів так від самого Донецька, вже кілька разів ватажки угруповання ДНР, починаючи, мабуть, з початку літа 2022 року, заявляли про те, що Мар'їнка захоплена. От буквально вчора ватажок угруповання ДНР Пуширін вже знову заявив, що війська російські зайшли в центр Мар'їнки, але знову ж таки ми знаємо, що бої там тривають. Тобто можна до цього переліку додати ще пунктів, про які вже і ці от російські воєнні кореспонденти, і пропаганда, і окупаційні адміністрації казали, що ось-ось вони будуть взяті, але бої за них тривають. До речі, тут цікавий момент з приводу Авдіївки. Після захоплення заходу, скажімо так, заходу військ російських і підконтрольних інформувань в Опитне, також говорилося в російської пропаганді про те, що все закривається котел навколо Авдіївки. І от вже пройшло майже 3 тижні, да, з цього часу, і котел ніяк не закриється. Авдіївка постійно під обстрілами, місто теж знищується. Знищується вся інфраструктура, житлова забудова, Авдіївський коксохімічний завод, але все ж таки говорити про те, що його там українські війська можуть звідти відступити або здати місто, або там російські війська його захоплять, не доводиться. Інший напрямок – це Вугледар, так, там тривають важкі бої. З одного боку російські війська намагаються зайти до Вугледара з півдня, а з іншого боку цей же самий Вугледар обстрілюють з північного сходу, з боку Донецька. І справа в тому, що з півдня вони пройти далі, крім того, де вони зараз знаходяться позиції, не можна, бо перед Вугледаром така велика відкрита місцевість, а місто воно так стоїть в степу. Якщо наші слухачі та глядачі подивляться на карту, вони побачать, що це така агломерація багатоповерхівок, яка знаходиться прямо серед відкритого степу. І очевидно, що ті, хто займають оборону там, а це українські війська, мають деяку перевагу над тими, хто наступає там. І вже от 2 місяці, да, намагаються, а особливо останні місяці, коли називалися дії російських військ по наступу на Вугледар, і ми неодноразово чули навіть від самих російських коментаторів про великі втрати, які вони там несуть. Всі пам'ятають, славно звісно, в лапках історію про російських морпіхів, які понесли великі втрати при наступі на Вугледар, і зверталися до керівництва області і керівництва свого військового області, звідки їх мобілізували в частину військового російського з приводу того, що вони понесли великі втрати. Тобто ситуація така. Інший напрямок, звісно, ми про нього кожного дня говоримо і всі про це чують, це саме Бахмутський напрямок. Ну тут вже я вам нічого нового не розповім, де ми кожний випуск новин чуємо звідти інформацію, і президент України в щоденних зверненнях розповідає про це. Тут всі за цим стежать, тут
всі знають, да, що там відбувається, з тих, хто стежить за новинами з України. Окей, ми знаємо від української розвідки, з повідомлень української розвідки, що, наприклад, на лівобережжі Херсонщини уже окупанти повивозили навіть колаборантів, повивозили свої адміністрації далі. А от які відчуття, чи є розуміння, якими є відчуття окупаційних адміністрацій в на тих територіях, які були захоплені ще до 24 лютого, які були захоплені ще з 14-го року? Вони вважають, що вони тут на передовій і все одно дійдуть і захоплять повністю Донецьку область, там доб'ють Луганську область. І оце їхня надзадача. Чи є вже якісь, ну я не знаю, натяки на те, що вони можуть там хотіти пакуватися і виїжджати на Ростов? Ну, насправді, зарано казати так про якусь загальну евакуацію цих окупаційних адміністрацій, як це було в Херсоні. Да, ми ж знаємо, що спочатку їх ці адміністрації з Херсона вивезли до Скадовська. Це стала така своєрідною окупаційною столицею, да, ще незвільненої частини Херсонщини. Потім з'явилася інформація, що частину вже з цієї адміністрації, особливо родини, повивозили на територію Криму. Єдина ознака схожого на це дії, це те, що в Донецьку ці всякі окупаційні адміністрації свої адміністративні будівлі попереносили з тих будівель, де вони знаходилися, скажімо так, в більш невідомі місця або більш захищені, або евакуювали їх з приміщень, в яких вони знаходилися. Це сталося після череди точних ударів української артилерії якраз по цим адміністративним будівлям, які займають окупаційні адміністрації. Перш за все йдеться про адміністрацію самого такого, ну, ватажка, да, угруповання ДНР, очільника цієї окупаційної адміністрації на місці, куди по непідтвердженим даним ми не можемо сказати, але судячи з точності удару, тобто це удар прийшовся прямо в саму будівлю, це ймовірно ракета «Хаймарс». І пізніше був ще один удар по будівлі управління Донецької залізниці, яка використовувалася останнім часом не як управління саме залізниці, а як велике таке приміщення, де розміщувалися різні адміністративні установи та установи військового управління на окупованій території Донецької області, частково Луганської області, бо на відміну від такого цивільного окупаційного управління, да, військове управління, воно там більш розмите і зараз стосується різних регіонів, різних напрямків, по-різному, не залежно від адміністративного поділу саме українських областей. Говорити про вивезення і евакуацію з точки зору небезпеки та там захоплення, оточення міст Донбасу поки зарано, але ми знаємо, що, наприклад, ватажки цих угруповань ще раніше, ще на початку так званої російської цієї воєнної операції, як вони її називають, повномасштабного вторгнення, повивозили родини свої на територію Росії. Тому що перший час ще, можливо, у цих от посіпах, да, російських було сподівання, що зараз швидко все закінчиться, лінія фронту пересунеться, але буквально перші дні боїв показали, що українські війська на Донбасі закріпилися і не будуть відступати. І ми от на початку сьогоднішньої розмови з вами вже говорили, що, да, що досі бої тривають в безпосередній близькості від лінії фронту біля Донецька, яка, де вона пролягала, починаючи з 2014 року. Окрім того, в російських планах, і можливо, в них були посвячені тих, хто там займався військовим плануванням на окупованих територіях Донбасу, було кілька етапів, можливо, оточення всього угруповання українських військ на Донбасі. Ми про це не раз писали, розповідали. Спочатку цей план стосувався великого охоплення, великого кола, коли все угруповання, які знаходилися в зоні так званої операції об'єднаних сил української, яка так на той момент мала таку назву, відрізалася від великої України, скажімо так, від решти військового управління. Ця операція не вдалася. Друга операція, яка вже ми от спостерігали її невдачу, це
коли російські війська збиралися з двох напрямків обійти українські війська, які були в цьому от затиснуті в такі протидовгуваті лінії від Краматорська до Бахмута і далі до Сєвєродонецька. З півночі тиснули російські війська через Сєвєрський Донець, знизу з півдня від Попасної, з боку Луганщини, від Майорського. І ми бачимо, що після звільнення Ізюма, Святогірська і відтиснення російських військ на Харківщині, тобто і цей план оточення провалився. Тобто окупаційним адміністраціям, в тому ж самому Донецьку, Луганську, зрозуміло і очевидно, що бої тут будуть тривати і навіть там за якихось там незначних поступок з боку українських військ, як, наприклад, от те, що ми говорили, коли міста просто рівняються з землею, все одно якогось такого масового, да, там падіння фронту на цьому напрямку все одно не очікується. Більше того, українські війська намагаються далі наступати на Сватівському напрямку цього траси, яка знаходиться між Сватовою і Кремінною, і це насторожує, тому що у разі перерізання цієї траси ті представники окупаційних адміністрацій, які знаходяться якраз на півночі Луганщини, просто попадають в українське оточення, відрізаються від решти основних сил, які у них там є. І підтвердженням цього є те, що ми теж вже обговорювали про це, менше від про Маріупольський напрямок, де будується лінія укріплень російських. Тобто вони, очевидно, розраховують на те, що українські війська будуть штурмувати напрямок Маріуполя, тобто який знаходиться поки що ще досить в глибокому тилу. Ну і, звісно, напрямок на схід від Бахмута, там, де знаходиться Кремінна, там теж будується лінія укріплень, ну, там, де оця агломерація Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Кремінна, тобто вони і розраховують, що і у разі невдачі цього наступу, який вони вже кілька місяців ведуть на Бахмутському напрямку і контрнаступу українських військ, то українські війська вийдуть і до цієї агломерації. Тобто тут очевидно можна казати, що з військової точки зору вони готуються оборонятися. Ще так, один аспект. Вже багато місяців ми бачимо про примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області. У них ще залишився цей ресурс. Просто я вже чув повідомлення, що навіть для роботи на якихось шахтах завозять шахтарів чи якихось інших робітників з Російської Федерації. От, власне, мобілізаційний резерв і відчуття місцевого населення від того, як проходить, яким є перебіг цієї війни. З одного боку, так, можна стверджувати і те, що ми знаємо, і підтверджено і журналістами, і місцевими жителями, і розвідками, про те, що втрати, звісно, місцевого населення, яке було примусово мобілізовано в ці угруповання, великі. З іншого боку, також можна стверджувати про те, що бойовий дух, скажімо так, да, і бойові здібності цих підрозділів були завжди на низькому рівні. Їх використовували більше для якихось прикриття відходу російських військ, як це було на півночі Донеччини, на Харківщині, або там для риття окопів, охорони якихось об'єктів. Це з одного боку. З іншого боку, якраз фактор цієї мобілізації став основним фактором невдоволення місцевого населення, окрім того, та, що там не справдилися сподівання на припинення там бойових дій, погіршилася соціально-економічна ситуація населення, ще й цей фактор доклався до цього. І марно, звісно, було б чекати на якийсь організований, да, якийсь протест місцевого населення, який там 8 років вже перебуває в цьому окупаційному режимі. Ті, хто міг чинити цей спротив, він покинув цю територію або опинився за ґратами на цих територіях. Люди дійсно, знаєте, як це прийнято, не знаючи доречно в такій ситуації, да, проголосували проти цього референдуму і цієї мобілізації ногами, тому що величезна кількість людей виїхала спочатку на територію Росії, тому що іншого шляху не було, а потім через територію Росії в інші країни або залишилися на території Росії, щоб не брати участь у цій мобілізації. До речі, ці процеси досі тривають. Ми вже казали про це не раз, про те, що існує певний
бізнес, да, побудований на цих територіях військовими представниками цих от окупаційних адміністрацій по вивезенню чоловіків з цієї окупованої території на територію Росії для того, щоб вони могли потім чи виїхати на територію європейських країн, чи десь переховуватись в Росії. Багато їде людей в Грузію, через Грузію в Туреччину. Тобто, і до 24 лютого 2022 року, скажімо так, ця територія була такою чорною дірою з точки зору зникнення населення, да, відтоку населення. І ми собі можемо тільки уявити, враховуючи військові втрати, виїзд населення, що відбувається там з точки зору демографічної. Добре, а от настрої, якщо можна отримувати звідти інформацію, настрої на тимчасово окупованих територіях. Ну от є вже відчуття, що війна колись закінчиться, українська армія колись зайде на ці території, і от це які там відчуття? Це дезорієнтація, це страх, це нерозуміння, це що? Як би ви це описали? Ну, по-перше, сама оця, от давайте поділимо так: окуповані території на дві частини, які були окуповані на Донбасі до 24 лютого 2022 року і після. Наприклад, про ті території, які, як ми їх називаємо, да, новоокуповані, да, той же самий Маріуполь. Наприклад, окупаційна адміністрація Маріуполя зараз займається тим, що складає перелік безхозних, як вони називають, безхозного житла. Ми знаємо, що Маріуполь майже повністю, де житловий фонд, особливо багатоповерхівки, знищений, і багато людей виїхали, їх немає на місці. Окупаційні адміністрації ще влітку цього року ввели правило, коли люди мають подавати запити на відшкодування. І ми знаємо, що взагалі кількість цих запитів, які була подана, вона абсолютно там неспівмірна, да, з кількістю населення, яке жило в місті до 24 лютого 2022 року. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що величезна кількість людей, ми знаємо, що там великі втрати, да, серед мирного населення, але ж величезна кількість людей покинула цю територію і не збирається туди повертатися. Тобто не хоче жити в цій окупаційному, по-перше, режимі, а по-друге, в неймовірно складних умовах взагалі проживання, тому що там немає комунальних послуг, немає якогось елементарного забезпечення, опалення, освітлення і так далі. Тобто, ну, тут про настрої можна, ми можемо судити тільки так опосередковано, да, про ставлення людей до того, що там відбувається. Тобто в них зруйноване життя, вони виїхали і повертатися не збираються. Це стосується інших міст, наприклад, там тієї ж Волновахи, Сєвєродонецька, інших захоплених міст і містечок, і селищ. Інший момент в тому, що є території, які були захоплені до цього, і для них великий дійсно вплив справила ця ситуація з цією примусовою мобілізацією. Ми неодноразово бачили відео, які записували родичі, там рідні, знайомі мобілізованих, коли вони просять повернути їх з фронту. Самі мобілізовані записують відео про те, що їх кинули. Тобто, ну, самі розумієте, який це має вплив на настрої місцевого населення. Це перший момент. А другий момент в тому, що люди, перебуваючи там, навіть не підпадаючи, не під мобілізацію, не беручи участь в бойових діях, перебувають у вкрай складних умовах з точки зору забезпечення якихось елементарних потреб. Ну, грубо кажучи, в великому місті в Донецьку майже немає водопостачання. Да? Люди там інколи раз на кілька днів, по кілька годин отримують просто елементарну холодну воду, яку можна там використовувати для того, щоб там помитися, та, чи якихось інших побутових чи гігієнічних потреб. І всі чудово розуміють, що погіршення тільки цієї ситуації сталося після того, як почалася ця от повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тобто, грубо кажучи, жителі Донбаса, окупованих територій Донбаса, усвідомлюють, не завжди про це ми можемо, да, почути, ну, мабуть, ніколи, да, почути, тому що ми не можемо там провести ніяких соціологічних досліджень, не можемо спитати у людей на вулиці, але вони розуміють, що вони саме, вони, їхнє життя, їхній добробут, їхні взагалі можливість виживання
стала для Кремля оцією розмінною монетою, яку вони використовують для того, щоб якось підтримати і забезпечити, і виправдати це от вторгнення безглузде на територію України. Ну, власне, а є вже от такий натяк хоча б на відчуття, що так звана анексія, там, приєднання до Росії цих регіонів, що воно їм не на користь, а це, скоріше, така вже агонія, можемо так навіть сказати, з українського боку? Знову ж таки, опосередковане, ми не можемо, знову ж таки, провести соціологічне дослідження, але з того, що ми можемо сказати, це оцей так званий референдум, так, який проводився перед анексією цих територій. Зверніть увагу, що всі місцеві мешканці, всі, хто там спостерігав за цією ситуацією, писали в соцмережах, викладали в телеграм-каналах відео, спостерігали те, що у людей це викликало, ну, грубо кажучи, не викликало ентузіазму ці референдуми. Тобто вже на момент їх проведення було зрозуміло, що оця от анексія, ці проведення референдумів, анексії там і так далі, рішення Кремля – це лише така забаганка Кремля з точки зору якоїсь пропагандистської картинки. Всі вже почали, ну, зрозуміли там, мабуть, і раніше. Тут вони тільки отримали підтвердження того, що нічим добрим ця вся ситуація з окупацією українських територій не закінчиться. Тобто Росії на нас начхати, це те, що говорили ватники в Авдіївці, пробачте, на початку лютого, а зараз це вже це ставлення поширилось далі. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення і дуже дякую за вашу роботу. Журналіст проекту «Донбас Реалії» Олександр Демченко був зараз з нами на зв'язку. Ну і на цьому моя частина сьогоднішня спеціального ефіру на Радіо НВ добігає свого кінця. Ми з вами побачимось завтра о 8 ранку. Далі зустрічайте Богдана Амосова. Його частина ефіра буде. Ну і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо НВ. Підтримуйте незалежну журналістику, натиснувши на кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці nv.ua. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.